У п'ятницю по обіді журналісти прийшли під стіни обласної міліції палити свої жилети. Так демонструють своє ставлення до обіцянок правоохоронців. Начальник управління громадської безпеки напередодні божився. Жодна волосина з голови журналістів не впаде. Двоє направили на мене автомати Калашникова. Я такого страху ще не відчував ніколи. Я казав їм, не стріляйте, журналісти. Мене матом ополоскали. Побили мого колегу. Ми як мішені живі для тієї міліції, яка ось тут сидить, яка просто б'є не лише людей, а ще й журналістів, які виконують свою роботу. Журналісти вимагають від правоохоронця пояснень. Вони показують йому гільзи від бойових набоїв і допитуються, хто і чому стріляв на дамбі. Івашенко знизує плечима і переводить стрілки на прокуратуру. Хто стріляв вчора? Хто був на дамбі? Хто бив журналіст? Хто на дамбі бив? Щас іде перевірка. Журналістам не втямки. Як міліцейський керівник міг не знати про вечірній штурм блокпосту? Тиснуть на Івашенка також афганці та священик. До кого приїжджала швидка? Ваші ворота заїжджала, ваше управління. До кого приїжджала швидка? До працівника міліції. Звідки він був поранений? Чому? Що з ним було? Чому він був поранений, працівник міліції? Де він поранився? Тож не ваші. Це беркутівці були озброєні в шоломах. Там не було спецпідрозділу беркут. Афганці дають міліціонеру час. Якщо той не оприлюднить, хто давав наказ бити активістів і журналістів, обіцяють самотужки їх знайти. Якщо ми захочемо, ми можемо зрозуміти, де ці люди зараз і що вони роблять. Натомість Володимир Івашенко знову обіцяє допомогти активістам захищати місто. Ми сьогодні виходимо на патрулювання, розблоковуємо всі державні установи і всі працівники міліції разом з громадськістю, силами самооборони та представники та афганцями будемо патрулювати. Журналісти, навчені нічною підтримкою правоохоронців, виходять із зали розлюченими. Поки вони допитувалися правди, їхні жилети вже лежали у сміттєвому бачку.